Якщо вам є якась потреба, в чому у вас є, ми є теж, ну якщо діти, все ні, без проблем. У нас магазин соціальний є, можна одяг безкоштовно взяти там. Це треба у вас записуватися, так, чи як? Ну так, треба підійти, залишити цю інформацію. Дякую. Добрий день. Добрий день. Роман. Діяльність нашого фонду і хабу, вона почалася ще в момент, коли Херсон і Херсонщина була повністю окупована. От після того, як в кінці травня, на початку червня я виїхав з окупації, я особисто побачив, наскільки людям важко після от саме цього важкого переїзду, виїзду. Тоді ми спільно з Міністерством реінтеграції зробили такий транзитний хаб в місті Запоріжжя і зайнялися такою централізованою евакуацією людей. 6 тисяч людей нам пройшло через наш хаб. Після цього вже прийшла деокупація самого Херсону, Херсонської області. І фактично з перших днів ми сюди приїхали. Це бувший кінотеатр, тут нічний клуб був, кінотеатр. І ми тут розмістили свій гуманітарний штаб. І фактично з січня 23-го року ми безпосередньо тут ведемо діяльність, обладнали максимально зручно все для людей, тобто, щоб можна було очікувати, це наші майстри з піддонів безпосередньо зробили лавочки, ми поставили такі габіони. І люди, коли очікують, то вони можуть тут сховатись під час обстрілів, які ймовірність яких достатньо велика. В самому кінотеатрі декілька входів, з різних сторін це дає нам можливість, скажімо так, сортувати різну гуманітарну допомогу. І особливо, коли було затоплення під час катастрофи на Каховській ГЕС, була можливість з різних сторін видавати цю допомогу. Наприклад, тут корма для тварин, там вода з іншої сторони, тут безпосередня їда, там постільна білизна. По 5-4 фури в день розвантажували. Поряд, в радіусі 200-300 метрів, тут прилітало. Але, дякувати Богу, поки ми цілі. Що ви хотіли сказати? Брата, дяді, що ті жінки подівали? А вони 58 адреса. Це десь вони в двір туди пішли. Це якщо за грошовою допомогою. Це буде 14. Навірно, це, мабуть, оцей будинок. У нас вже є бази даних, під 30 тисяч база даних людей, які потребують допомоги, різні категорії, маломобільні, люди літнього віку, люди з різними захворюваннями, люди з інвалідністю. І саме головне, що чим ми гордимося, ми створюємо робочі місця. Наразі вже в нас близько 30 робочих місць офіційно створених в Херсоні, і до Нового року, я думаю, що їх буде десь 50. Добрий ранок. Це у нас палата хірургії. Ми повністю переїхали на перший поверх. У нас всі діти тепер на першому поверсі, знаходяться на другому реанімації. Після обстрілів у нас вже 2 або 3 рази були прильоти. І боячись того, що прилетить, всі спустились на перший поверх. Якщо у нас повітряна тривога, спускаємось в підвал. Це палата реанімаційна. Сюди, як поступають діти після мінно-вибухових травм, кожні 2-3 дні у нас хтось приїжджає. Є тяжкі, у нас були і з ампутацією руки, з проникаючими пораненнями черевної порожнини, грудної клітини. Зараз дівчинка з проникаючим пораненням голови. Наприклад, це реанімаційне одне місце для дитини, яка з пораненнями і повинна штучна вентиляція легень, то це апарат ШВЛ.
все у нас зібране. Якщо в екстреному випадку дитина поступає, то ми одразу надаємо їй допомогу, і це на одне місце. Ну, у нас таких місць там 4, яких ми можемо одночасно дати допомогу. У нас 4 бригади: реаніматологи, анестезіологи, хірурги, педіатри. Якщо дитина поступає з надо екстрену допомогу, то це у нас екстрене місце. Тут з екстреною подачею кисню, моніторингу, стабілізації. У нас є, мало того, це приміщення, воно оснащене генератором. Якщо навіть при прильоті світло зникає, то включається аварійне живлення. Плюс до цього у нас є акумулятор, який повністю ці всі два місця, і це третє, може знабжати, навіть якщо генератор там без палива або не запустився. Серпня потрапило саме сюди, о пів на першу ночі. Звісно, тут було багато комунальщиків, бо ця будівля з газом. Приїхали і поліцейські, всі відразу згуртувались. Вибуховою хвилею повністю увесь фасад, зараз бачите, він майже весь картонний. Всередині я потрапив через вікно в залі, бо самі двері виворотило всередину. Люди приходили через вікно, ми прибирали якось уламки зі столів, і люди приходили просто всередину, я їм робив кави. Незважаючи ні на що, я живий, обладнання працює, я працюю. Все добре. Люди пишуть все, що забажають, що Херсон в серці, незламний Херсон і все таке. Сховаємось, так? Куди? Це в Херсоні повітряна тривога не працює. Взагалі. Взагалі не працює. Ну, тобто, може прилетіти і без неї. Если честно, за оккупацию я даже как-то не очень хочется вспоминать. Не знаю, наверное, слов таких не подобрать. Да, привет. Мы познакомились на работе, да, Кира? Да. Поначалу я не знала о ее существовании, потому что началась война. Кира родилась в январе. Ну, у нас много лежало деток, и за мою, скажем так, профессиональную деятельность, да, мы видим много деток, но как бы не каждым интересуешься прям, знаете, как что знаешь его всю историю, и не каждого ты приходишь, проведуешь, не каждого кормишь. Да, может быть, и хотелось бы, но, наверное, на всех бы не хватило времени. Я случайно узнала о Кире, мне сказала моя коллега, она... Ну, проходила, скажем так, была в этом отделении и случайно увидела Киру. Это было в мае месяце прошлого года. А я как раз была в отпуске. И она говорит, ой, есть такая маленькая девочка. Вот, ну, я, конечно, коллегу выслушала, но как-то в какой-то степени я боялась. Ну... Боялась не зря, потому что я как увидела потом Киру, я пойти решилась не сразу, а, наверное, спустя там несколько смен я еще проработала, она меня постоянно спрашивала, ну что, я ходила, ну как, ну вообще, вот как я смотрю на это, вот, на, ну как бы, вот, что такая маленькая девочка, может там, ну вот, она была просто... Скажем так, очень впечатлена, что вот у нее были такие большие глаза, как у меня. И она говорит, ой, она так на тебя похожа, вот, ну вот зайди посмотри на этого ребенка. Ну, да.
Я вже прийшла і вже не вийшла. Ми зараз знаходимося у такому арт-просторі арт-хаб Херсонського театру імені Миколи Коліша. Тут з грудня ми прийшли до театру після деокупації. Спочатку було трохи страшнувато заходити, думали, що приміщення може бути заміноване. Потрохи, з січня місяця ми почали робити заходи для мешканців, абсолютно безкоштовні. Передавали по людях інформацію, коли ці будуть заходи, тому що, на жаль, ми зараз не можемо рекламуватись, тому що, на жаль, Херсон досі обстрілюють. Все, друга дня. Вже місто майже пусте. О 5 вечора просто примара. Тобто отак і проходили, поки не прийшов Слава нам допомагати по звукорежисурі. Мені доводилось вмикати і виходити, грати. Ми з родиною поїхали з Луганську ще у 2014 році. І це дуже неприємна річ. На початку березня дуже багато гусінічної техніки почало заїжджати в Херсон. Я розумів, що це не буде швидко, це буде надовго. І треба почекати. Треба просто почекати. Вирішили на цей раз просто не їхати. Так називаємо Руський Херсонський театр очолив наш бувший колега, це Шелудько Валерій. На той час, коли починалось повномасштабне вторгнення, він працював охоронцем. Мабуть, це амбіції, мабуть, це лічне якесь его. Його задача була так сказати, запросити до трупи усіх, хто вже працював в театрі. І мене він запросив, ми з ним поспілкувалися, але я відмовив, на всяк случай змінив адресу. Допустимо, у нас в оркестрі всі вишиванки забрали. По бухгалтерії багато ноутбуків попропадало. І попропадало багато хазяйственних інструментів, такі як дрелі, болгарки. Дуже мало. Бо дуже стріляють. Бояться, і багато повиїжджало. Більше чоловіки приходять. Самі такі, що мужні залишилися. До війни була 100% посещаємость, то зараз процентів 10-15. Зараз навіть страшно вспомнити, що таке може бути, тільки вже відвикли від цього. То, звісно, скучаємо. Тим більше працювали два через два. Як-то було добре. То зараз, звісно, не сильно. У нас було 11 працівників. Остались ми з Оленою вдвох, з 11.
І от Оксана до нас ще приїхала. Виїжджала, приїхала, вернулась. Ну от. З 11 троє. За родителей, тому що папа у мене лежачий. Свекрові 85 років. Так що другого варіанту, куди їхати. Поки ми тут знаходимося. Потихеньку працюємо, два рази на тиждень. Страшно так, але треба працювати. Якщо сидіти вдома, нічого не робити, це з глузду можна з'їхати. Чоловіки, жінки хочуть бути гарними. Дуже приємно, як кажуть, дякуємо, дівчатка. Ну, дівчатка, для кого ми дівчатка є, що ви працюєте, що ви остались тут. Найстрашніше це було піти, скупитися, вернутися на роботу і назад. Тому що коли їх тут повно було, і коли зустрічаєш так очі в землю, і бігом-бігом мимо пройти, щоб тебе не чіпали. Працювали під запис теж, але потім уже зв'язку не було, то ми записували по вайберу, через інтернет. Приходили, зачинялися, відпрацювали і бігом додому. Дуже боялись, щоб до нас не зайшли. Вдавали, що нас немає тут. Раніше ми не знали, що ми так гарно живемо. Було дуже добре. На все хватало, все було добре. Щас тільки зрозуміли. Ви задоволені? Задоволені, дуже добре. Дякую вам. Попали під прильот. Я так і не зрозумів, як вони оказались пішком. Були вони тут этого, в гостиниці, оказались в Чорнобаї. І там мені вже цікавий код був. У нас все вот, процес. Все заняты. Пытаешься. Никто ж. Все без опыта. Ну, как бы, никто. Ян работал. Где Ян? Я поваром работал, да. Но это было более 10 лет назад. Никто не жалуется. Приходят по второму кругу, по третьему, как бы. Есть постоянные клиенты. До оккупации я окна, ну, продавал окна, кровлю. Ребята, с которыми я волонтерил во время оккупации, спросили у меня, ты будешь оставаться в Херсоне? Я говорю, да. Ну, говорю, прошло время, зиму просидели, как все ждали деоккупации дальше левого берега, как бы просидели зиму, заняться нечем. Ну, все, ну, как бы крыша-то едет, сидеть, бездельничать. Ну, и все, и они мне говорят, ну, вот забирай помещение, оборудование, у них это осталось, как бы, то есть начали делать. Кофе, там, булочки пекти. Нашел девчонку, как бы, Настю. Она кондитер. Мы с ней начали вдвоем, как бы, работать этот, потихоньку. Ну, не было, так скажем, эффекта особого. Такое хватало на зарплату там. И плюс людей много не было, выпекали. Ну, то есть больше, большую часть мы выбрасывали. Треба закрити листом ОСБ вирізати. В мене є шматочок. То жалко цілий ліст різати. Це вже інша квартира. Це ось це була стіна. Ось так було води. Буду заливати спочатку фундамент під цю нову стіну. Бетон, арматура, буде такий залізобетонний пояс. А потім з піноблоку буду виводити нову стіну. Чому ви це робите? Чому? А хто буде? Я з Херсона. Я дуже люблю своє місто і хочу, щоб всі повернулися. Кажуть, що в нас лише третина залишилась мешканців. Але в мене така мрія, щоб всі повернулися. До війни я ходив у море, я механік судовий. За один рейс можна було собі купити квартиру,
легко. Є така можливість морякам їхати на працю, але в мене тут сім'я, батьки, я не бачу, як я можу поїхати зараз в такий час і лишити їх тут. Коли пішло таке повідомлення, що будуть забирати хлопців до армії Російської Федерації, я терміново зібрав всі речі і виїхав. Повернувся, коли вже дізнався, що Херсон звільнено. На Радощах в мене є 10-тонна машина, така фургон. Я почав обзвонювати всі гуманітарні штаби, кому потрібна машина велика, щоб сюди везти гуманітарку. Відкликнулася одна в Одесі гуманітарний штаб. Ми загрузили машину і сюди приїхали. І після цього я залишився в Херсоні до того часу, як сталося підтоплення. Потім знову повернувся до Одеси, зібрав кошти на насоси. І вже коли вода спала, я вже приїхав з насосами, з шлангами, з обладнанням і почав відкачувати воду. Ми прийшли і ходили по вулицях, кому треба відкачати води. Безкоштовно. Всі були шоковані. Невже таке можливо, що хтось за своєї волі прийде нам допомагати? І деякі будинки ми відкачали по 3-4 дні, тому що відкачали, на наступний день приходиш, знову вода стоїть на тому ж місці. Потім вже почали приїжджати також і міжнародні організації. Навіть з Австралії був чоловік похилого віку, дуже такий опитний, тому що каже, що в Австралії багато цих катаклізмів. Це трапилось в листопаді-грудні, тут два влучення. В цю частину будівлі і по центру було влучення ракетами. І це не одна будівля, яка в обладміністрації, в тимчасовий пункт, там, де також ми знаходились, також влучили дві ракети. Тобто це постійно ми змінюємо свою дислокацію, так і працюємо. 300 тисяч було в Херсоні до війни, зараз 73, по нашим оцінкам, тисячі людей. Це четверта частина. Десь приблизно от уже 3 місяці, як повинні почали скидати бомби і більш щільно обстрілювати територію ближче до Борислава, то люди сюди переселяються і живуть тут. І з Білозерки також в Херсон переїжджають. Просто терор, залякування населення, що вони тут близько будуть заходити. Я не знаю, що вони в головах. Зараз от у нас 20, більше 20 тисяч будинків розрушено. 700 – це соціальна сфера, 300 – це критична інфраструктура і 300 – транспортна інфраструктура. І кожен день у нас збільшується. Наприклад, є дні, коли там 108 будинків житлових плюсуються за добу, а ми тільки там 15 відновили. Це вже безпосередньо наш робочий простір, куточок гігієни. Мені на 10. Сюди вас запросили? Так. Ну, чекайте, присідайте, чекайте. Да. Заходьте, присідайте тут, тут тепліше. Тут? Да, тут тепліше, сідайте тут. Мені дзвонила Лідія. Ну, сідайте, чекайте. Пішли, подивимося, ще там.
від наших голландських партнерів велосипеди отримали. Ті, що велосипеди придатні, ми передали терцентру для соціальних працівників, вони по місту пересуваються. Це зараз ми, велика партія допомоги для підтоплених, 850 наборів. Перші необхідні речі, ковдри, подушки, газові плити портативні, от, набори посуду, тобто ті речі, які ну, люди втратили під час підтоплення. Пішли, перейдемо сюди. Хочу знайти, де наша наклеєчка. Значить, це в нас тут зал, де відбувається сортування такої різноманітної допомоги. Оце безпосередньо ми отримали від наших американських партнерів, від діаспори, от, яка знаходиться в Клівленді. В основному це медичного спрямування. Минулого року ми видали, ми зробили 73 укриття найпростіших в місті разом з головами ОСББ в будинках житлових, в полупідвальних приміщеннях, обладнали їх генераторами, обладнали їх ну, там, фільтри, ліжка, матраси, постільна білизна, ну, щоб люди могли там перебувати. У нас тут є така і майстерня, і можна взяти в нас безоплатну оренду, наприклад, мойку. Ну, там, помить, да, оце, що під високим тиском. Можна взяти бензопилу, от, можна взяти помпу, можна взяти шланги. Тобто людина взяла або волонтери покористувалися, віддали. Можна взяти лодку. Це наші дівчата вже починають роботу. Добрий ранок. Зараз. Це ми підтопленим, да, будемо видавати? Видавати за... А, вже ви видали? Це наш такий офіс імпровізований, Сергій втікає. Виконавчий директор. Влада, вона в нас адмініструє безпосередньо в залі. Світлана займається звітністю безпосередньо. Вероніка сховалась, душа нашого фонду, директор. Так, дівчата, тут ми вас показати хочемо. Да. Це ще частина нашої команди. Наталя, от вона безпосередньо з перших днів війни от, в хабі. До цього часу займала такі керівні посади в сфері архітектури і управління містом. От, і дві Катерини, які теж з перших днів викладачі, одна з дитячого садка, друга з університету. Вони з перших днів от, безпосередньо допомагають людям, херсонцям. У нас тут така імпровізована теж кухня. Я живу якраз біля Чорнобаївки. Аеродром зірвали. То це було видно з мого вікна. Я і жінка теж лікар, і ми прийшли на роботу. Я реаніматолог. І реанімація – це таке місце, що не можна ось просто залишити, відстрочити і поїхати кудись. А потім прийду, долікую. Ну, в лікарню десь тижня через два зайшли. Зайшли, сказали, що вони тут назавжди, що ми з міром. Ми врачі вне політики, і медицина вне політики, і ніхто вас трогати не буде. Але це таке, це було тимчасово, і все одно вони почали щемити. І я ще лікар виїзної бригади, тому ми їздили по пологовим будинкам і забирали дітей, які з патологіями або які недоношення. То вони нас перший місяць не випускали з лікарні. Ми почали їздити десь в квітні. Нас на блокпостах оглядали, телефони, якщо якісь там додатки банк чи Дія, то там починалось такий цирк та концерт. В нашій федерації немає таких додатків, видаляйте, ми тут назавжди. Ось. А на що ви їдете за цими дітьми? А на що вони вам? Я віз дитину новонароджену, 1,5 кілограмову. Він заходить цей на блокпосту, заходить в машину і каже: ну і на що ви його спасаєте, на що ви його везете? Що це таке? Везіть його обратно. Якщо почнеш з ними перепалку, то були такі моменти, що і лікарів зі скорих вибрасували, і ну, було таке, ну було жах. Це було страшно.
Ми дітей транспортували навіть на лодках. Скоре, наприклад, зі Скадовську привозила до берегу. Ми з цього берегу на другій лодці зустрічаємо їх на тому березі, забираємо дитину і перевозимо на цей берег. У нас взагалі на евакуації було 4 лікаря лише. Ну, я вважаю це героєм. Наш начмет бивший, він ще этот, то він був за русський мір. І він, коли вже наші вже ось-ось зайдуть, вони втекли. Ну і весь його там колектив, з яким він працював. У нас вже була окупація в этот момент. Ну, по крайней мере, за вывоз дітей нічого поки не говорили. І как бы даже это не було на слуху. І, чесно говоря, я как-то вот в этот момент, я в даний момент обрадовалась, что дитя в больнице, да, ну, может, звучит, скажем так, немножко нелепо, как можно радоваться, когда дитя в больнице. Но в данном случае я действительно обрадовалась. Я считала, что в лечебном заведении, ну, ничего не может случиться с ребенком. Я как бы, ну, немножко таила, наверное, вот эту надежду, что все-таки детей в больнице не тронут. Ну, как показало время, я ошиблась. Они приходили в больницу, они смотрели. Они расспрашивали за каждого ребенка, после чего их в скорости троих деток у нас вывезли. Потом детки так и к нами не вернулись. И мы не знаем, где они, что с ними. Это были детки из детдома. 3, 6 и 9 месяцев. Вот, и тогда я уже, скажем так, запаниковала. Я уходила, допустим, домой. И не знала, что будет, потому что вот я могу в следующий раз прийти, а ее уже не будет. Слава Богу, что я Киру забрала в конце октября, там в первых числах ноября, если я не ошибаюсь. Еще, ну, это была еще оккупация. А потом уже пришли, зашли наши войска, и мне дали временное, пока временное проживание, потом мы оформили опекунство, вот. Ну и сейчас Кира со мной. За этот год мы очень подросли, скажем так. Мы изменились, скажи, мы уже не такие маленькие, мы уже ходим. Мы говорим разные слова. Я надеюсь, что, допустим, нам, ну, что Кире здесь лучше, чем бы она проводила в больнице, лежа в кроватке. А если бы ее вывезли, я вообще бы, наверное, ее уже и не нашла. Кира, да, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди. Вот так, девочки, видишь, кувыркаются. Ты тоже будешь кувыркаться, Кира? Да, да? Будешь кувыркаться. И раз, и два. Вот так. Так. Ой, кувыркает. Какой кувырок. Давай, Юлька, пойди. Опа. Иди, я поправлю. Иди, иди, мама поправит. Все время вспоминала слова. Моей маме говорил ее отец, что вот Бог дает детей, Бог дает и на детей. И, конечно, вы знаете, как там, то волонтеры, ну, это уже как зашли наши войска, они так, ну, ой, вам надо каша, вам надо питание. Открылись много пунктов, где можно взять это питание. Семья меня очень поддержала, и мама, и... Мой молодой человек, на тот момент мы только начали, скажем так, встречаться, и как-то так, и то, это было, можно сказать, не на встречании, мы только периодически пили кофе, мы просто знали друг друга давно, вместе работали. Я ему сказала, я говорю, вот так и так, вот такая вот ситуация, я хочу забрать ребенка. Ты со мной? Ну, просто если нет, я говорю, я пойму, осуждать не буду, никаких вопросов не будет. Он, конечно, конечно. И все, и вот мы начали ходить вместе среди такого большого горя, несчастья, сколько всего пережили. И вот все-таки вот эта маленькая радость, которая действительно принесла в мою жизнь. Честно говоря, очень сильно переживаю, очень сильно боюсь. Очень часто молюсь, чтобы все было только хорошо. Одразу після деокупації, коли почались обстріли, ми почали робити підвал. Ну, бачите, що він трошки старенький. Ось, але ми почали робити ремонти, туалети, ванну, біде для дітей. І почали робити кімнати, палати для того, щоб
щоб діти, вони, у нас всі діти ночують в підвалі. У нас тут 8 аварійних вихідів. Це палата для новонароджених. Якщо повітряна тривога, вони сюди спускаються і обов'язково вони ночують тут. Вночі на поверсі ніхто не залишається. Персонал також. Це у нас комунікації з другим корпусом. І там теж аварійні виходи. Робимо потихеньку за свій бюджет, своїми силами. Ось ми. Це ми продовжуємо робити ще один аварійний вихід. А ось це палата реанімації. Для новонароджених реанімація, для старшого віку, ургентно-операційна. Якщо там наверху не можемо оперувати, ми тут оперуємо. Перший обстріл лікарні був в новорічну ніч. Ми чергували якраз десь 0,02 хвилини перший приліт по території. Потім приліт, в той у нас є корпус для новонароджених, невнатальний корпус. Ми його закрили, законсервували, тому що там 3 поверха зруйнувались. Ще був прильот в новорічну ніч сюди, на другий поверх, де реанімація. Слава Богу, нам нікого не було. Потім у нас приліт був в поліклінічний корпус. Вони прекрасно знають, де знаходиться лікарня. Вони були тут. Я думаю, що це якась система запугування, або це спеціально. Ну, скоріш за все, вони роблять це спеціально. Тому що бити по мирному населенню – це терористи. Воювати з чоловіками на фронті вони не вміють. Тому вони, наші хлопці, бояться, а з дітьми можна і повоювати. Так сумую за Херсоном, бо тут сказав найперше своє слово. Тут близькі люди, друзі, сім'я, кохання перше, і в серці надія жива. Набравши сил, збираючи всіх друзів у місті мрій, ми все ще розбудуєм за волю, за рідних, за мрію мою, за щастя, за Мені 17 років, я зараз навчаюся в медичному коледжі, а музика – це моє як хобі. Я тут недавно, але мені дуже все подобається, бо я проявляю себе саме як творча особистість. Наш Херсонський театр, саме цей арт-хаб, дає таку можливість відродитися і відчути себе потрібним. Мені тут комфортно, я тут себе відчуваю живим. Поняття безпеки – мені безпечніше вдома, щоб не було. І незважаючи на те, що нема вікон там з минулого грудня року, все одно ти відчуваєш себе комфортно і відчуваєш себе на тому місці, де ти маєш бути. Нарешті країна звільнила Херсон, ворожі всі сили взяла у полон. Тепер розбудуємо, повернемо все і будемо жити, ти чуєш мене. Я весь час був в окупації і наразі тут залишаюся вже після деокупації. Ми молодь, ми такі, знаєте, десь в якійсь мірі дуже дивні. Ми можемо собі дозволяти щось там не боятися, щось не робити. І окупація для мене особисто це був такий прорив, бо я не знаю, де тоді був страх, знаєте, як це кажуть, він просто зник. Я виходив на вулицю, знімав тіктоки, співав бабусям Стефанію. Серед червня, коли був самий такий розпал окупації, я написав пісню про Херсон. Я це ніяк не скривав, я записав на неї кліп, і це все виставилось. І зрозуміло, що там буквально за годинку це все
поширилося мережею, постійні ці погрози, і мені доводилося навіть 3 дні не ночувати вдома. Потім це що? Це терор. З їх сторони це агресія, як вони там стріляли, як вони залякували. Так само ми бачимо, як вони знущаються там з дівчат, особливо це як були скільки випадків гвалтування знайомих там. І коли ти все вже розумієш, ти так, знаєте, тихіше стаєш. Ну, взагалі, окупація – це страх, і зараз я це все дуже згадую з сумом, таким зі страхом і печалю. Це страшно. Це дуже страшно. Коли близько, так. Коли у нас во двор прилетіло в 5 часов, так ми подарувалися одразу з кроваті. Так гепнуло добряче. Ну, ви смієтеся, ви все розказуєте. Ну, час це вже як би... То тоді було, це зараз. Да. Зараз все добре. Вже нема такого страху, як раніше. Ми вільні. Ми не повірили. Нам говорять, на Шумінському відділі наших. Провокація. Поїхали в центр, нікого, нічого. З Яною зустрілися і почалися на вулиці овації. Ой, зараз буду плакати. Да. З флагами люди всі кричать, виїхала машина, ну, велика така. Вони залазили, знімали бікборди, оце типу «Росія з вами навсегда». То ми плакали там, це було... Тоді передать було. Да. Був обстріл, от, коли тоді, я не пам'ятаю, скільки погибло, ну, от, коли поїзд, вагон згорів, було страшно, да, тобто всі побіжали, ну, якби, ну, от, чесно сказати, Настя була тут, а я був в центрі, случилось, ну, я, ну, з ребятами общаюсь, вони говорять, там уже до вокзал, печалька, і я сюди. Приїжджає Настя, ну, у нас бомбоубежище стоїть, Настя оттуда виходить, вся дрожить, звісно, говорю, де ти була? Вона говорить, ну, я піцу робила тут, крутилась, ну, потім уже ребята прийшли, сказали, побіжали в бомбоубежище, ну, тому що вдруг буде ще обстріл. В цей день закрили, все, поїхали вдома, ніхто більше не працював. Ну, на наступний день все нормально. Да, ну ты привыкаешь к этому. Остались только те, кто привыкли. Летит такой, присел, Примитивная просто защита, ну она должна быть. То есть летит, свистит, упади. Ничего здесь постыдного нету, что ты упадешь на землю, ляжешь. Ну лучше ты живой останешься. Ось один лист ОСБ плити 10 мм і 20 дошок. Що з того можна зробити? От. А оце я сьогодні купив 3 дошки, оці 2 і оту, що прикрутив. 1000 гривень. 3 дошки. Тут жінка дала мені ключі, сама поїхала, зараз дуже обстрілюють, вона в Миколаєві. Дала ключі, дала на матеріали, і я, поки її немає, вона хоче до холодів збудувати стіну, запустити опалення, щоб дім не промерзав. Тому що якщо воно почне плисти фундамент, стіни, то вже нічого не спасти. А поки в такому стані ще можна відбудувати. Я в цьому дворі відкачував воду по підвалах, по будинках. В сусідній квартирі теж виносили сміття, зрізали розмокший гіпсокартон. І люди просять допомогти це. Кому треба вікна забити ОСБ-плитою. Вчора одної жінки після вибуху заклинило вхідні залізні двері. Я приїхав, відчинив їх, а потім відремонтував, приварив, щоб вони працювали, відчиняли, зачинялись. Такі воєнні справи. Сьогодні дзвонили там в нашому мікрорайоні Таврійському, вибили шибки, треба поїхати забити ОСБ-плитою вікна, тому що скоро дощ, обіцяють, треба спасати квартири. Звичайно, якщо брати
до війни, це 8 тисяч малий і середній бізнес, 42 тисячі ФОПів, то зараз це дуже невеликий процент, який повернувся, але люди повертаються, починають відкривати більше, звичайно, торгівельні точки, магазинчики, аптеки. Ми вже бачимо 55 аптек, які працюють тут, в Херсоні, хоча на початку це жодної не працювало. 4 таких великих підприємства – це виробництво акумуляторів, сталь чавун, швейна фабрика, навіть кришки для консервування нас почали виробляти. Є і маслозавод працює. Без транспортного сполучення взагалі не буде життя. Ну, люди не можуть переміщувати. Потрібно і в лікарню поїхати, на роботу попасти. Зараз працюють тролейбуси на безкоштовній основі для будь-яких жителів Херсонщини. І всі-всі сполучення маршрутні в усіх районах, навіть на острові, воно працює зараз. З приводу нашої аварійно-рятувальної служби, то ми збільшуємо штат навіть. Тому що дуже багато пошкоджень, їх потрібно постійно ремонтувати, і не вистачає просто рук. А люди йдуть на роботу, ми беремо. Зараз на 25 одиниць ми збільшили свою штатну чисельність аварійно-рятувальну. Також і парки Херсона, комунальне підприємство міста також працює. І я знаю, що там стала цифра людей, які працюють. Вони всі забезпечені, звичайно, всіми засобами захисту індивідуального. Але, звичайно, це не завжди буває достатньо для того, щоб вижити в цьому місці. Тому навіть бронежилеті в касці, але гинуть люди. Дитячі садочки, звичайно, закриті. Школи працюють дистанційно. 191 навчальний заклад працює. 151 на звільненій території. Звичайно, безпекова ситуація зараз не дає хоча б змішану форму навчання давати, але ми плануємо з наступного року, коли зробимо бомбосховище, укриття для дітей, то десь 5 навчальних закладів відкриємо в змішаній формі на безпечних територіях, там більше ближче до північної частини Херсонської області. Пішли, подивимося, як там дівчата ще сортують у нас медикаменти. Щоб вони не образились, що до них не піднялись. Добрий день. Добрий день. Процес іде у вас? Іде, так. Ми збираємо ще солдата. От дівчата попідписували коробки. Приходить допомога, ну, так, насипом. І от вони сортують це все безпосередньо для того, щоб легше було шукати. У нас проєкт цікавий зараз буде. Значить, от такі конвектора, газовий балон. Ми вибираємо там зараз 630 бенефіціарів, тобто люди літнього віку, багатодітні сім'ї, які не мають можливості опалювати свої домівки. На кожен таке домогосподарство видається конвектор, 2 газових балони заправлених, і ми раз у місяць двічі заправляємо ці балони. І підключаємо людям, і вони можуть цим конвектором опалювати своє житло. Ми по місту встановили 52 таких захисних споруди. Вони засипані піском, товщина 1 метр, висота 2 метри. І, в принципі, під час обстрілу люди можуть тут укритися, сховатися від обстрілів. На жаль, по статистиці десятки поранених, десятки вбитих, а сотні поранених людей, які знаходились саме от на вулицях. Я особисто вже 2 рази потрапляв в такі ситуації прямих там обстрілів. Ще наш театр займається волонтерською діяльністю, і, тобто, ми збираємо гуманітарну допомогу. Дивіться, тобто, ну, ось навіть зараз ви можете побачити, зараз наші пчолки трудяться, привезли гуманітарку.
вся наша велика сцена, вона перетворилась на такий склад гуманітарний. Скільки ми є тут у грудні, ми ще ні разу не підіймали чохли. У нас немає тут великих вистав. Окупанти проводили тут якісь вистави, ну такі вони, свої дні рождення проводили, робили друг другу бенефіси. Ходімо далі. Коли деокупували, і ми прийшли до театру, ну це здавалось, як, не знаю, може буде дуже грубо звучати, як будто ну, надругались, розумієте, над будівлею. Так, ну і це ще один простір, це і навіть до повномасштабного вторгнення, це наша сцена під колом. Тут робимо вистави, тут багато моновистав, одна з них – це позивний Горобчик. І він вже точно когось убив, по-справжньому. Я намагалася молитися в одному з храмів біля ікони Мами Марії. Я зовсім не вміла цього робити, але в мене річками текли сльози. Я просила за доньку, за маму, просила миру в Україні і ставила свічку за всіх загиблих. Пречиста Діво Марія, зі світанком цього дня слав. Цю виставу ми випустили 8 вересня. Це була перша вистава, яка була поставлена саме у місті Херсоні, саме ось в цей час. Ми вже з нею були у Миколаєві, у Одесі. І вже навіть 3 рази вона прийшла в місті Херсоні. Це настільки чесна і реакція людей на виставу, їх емоції, ну, зашкалює будь-які. Зараз не дуже багато глядачів, вони йдуть, але ну, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, який буде день. І, звичайно, люди можуть боятися прийти. Може, вони і збиралися, і навіть купили квиток, а ну, такі обставини, що... Ну і я, як і всі люди, теж їду. Я тільки молюсь, що все буде добре. Як добра дитина, прошу тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною. Я тут, з відкритим серцем і душею, прошу тебе мир і любов, і потяг до всього доброго і світлого. Наш дім всіх, хто в ньому проживає, захисти від нападу злодіїв. Інколи ти відчуваєш, що ну ось тут я повинна бути. Ну от не можу я виїхати. Не тому, що я не хочу, я могла б виїхати. Мої батьки тут. Найстрашніші моменти, коли ти чуєш виход снаряду і ти чуєш свист. Оце найстрашніший момент з усього. Тому що ти не знаєш, де він зараз впаде. А буває і слава Богу, і нічого. І день пройшов взагалі супер. Хрьобана війна! Грьобана війна! Коли в нас глядач заходить на сцену під сцени, то він проходить такий невеликий флешмоб. Тут орки залишили ось таку тряпку,
Тому, коли ми йдемо на площадку, ми ось так робимо по цій тряпці. Дуже кайфово, чесно. І потім вже заходимо на площадку, де буде сам спектакль. Ну це дійсно кайф. Наразі відсотків 50 розмовляють українською, як то кажуть, повністю. А ще відсотків 30 намагаються, як то кажуть, суржик перейти на українську. Раніше Херсонська область – це була область суржиків. Ми два слова русських, два слова українських. Але зараз намагаємося, не то, що намагаємося, це вже як, ну, у нас навіть курси є українською мовою. У нас персонал проходить українську мову, у нас раз на тиждень клуб української мови. В лікарні. Це так окупація вплинула? Це так деокупація вплинула. А окупація просто показала, що вони нам не друзі, не сусіди, не браття, як вони кажуть, не братський народ. А вони просто терористи-розбійники, які просто захотіли землю сусіда. Весною то обращався і старих клієнтів там. Я всім говорив, ну зачем? Ну, то есть, смысл какой? Давайте освободят левый берег, и тогда начнем отстраивать что-то делать. Тут бабушка была, она сказала мне, я у нее говорю, зачем? Ну, у вас же пенсии нет, ну, деньги, ну, оставьте себе на еду. Она мне говорит, это подходит по плечу, говорит, сыночек, мне 81 рік, я прожила уже свою жизнь, у меня есть гроши, я не хочу свою старость в холоде еще доживать, я хочу вікна. Постав мені, будь ласка, і все. Як ви можете? Відьорка яїць, сів і взяв з собою ще воду. Я доїхав нормально. Потім, пообщавшись там з місцями, у них же ж взагалі там печать. Тобто командир, то, що сказав, це правда. Є слойки, скуля сир, рекламний сир. Люди є, але, як вам сказати, нету... Мирной жизни нет. Я 2 года, в принципе, уже живу без даты и без дня. То есть у меня есть завтра, послезавтра, вчера. Если сравнивать с оккупацией, то не страшно хоть стало ходить. Самое главное – это моя семья. Семья, девчина, коты. Бо саме мои родичі, вони зараз приїхали туди за неділю до деокупації. Вони в рашці. Ну, плани, плани жити. Все. Ті, хто в Херсоні мешкають, більшість людей вони не строїть взагалі ніяких планів. Немає сенсу, бо ти, якщо строїш плани, типу, на, хоч на неділю, на наступну неділю, то буде велика вірогідність того, що вони не будуть там, ну, не скоїться. Вам Flat White стандартний, подвійний? Подвійний? Так. Хто буде цим займатися? Від цього залежить, як швидко Херсон прийде до тями. Бо, наприклад, ви були біля епіцентру, знаєте, там міст є. Цей новий міст будувався впродовж, ну, майже 20 років. Якщо буде, і так, це ж кожен мер приходить такий, ми ось придумали щось, ми щось будуємо. Якщо так будуть відновлювати такими кроками Херсон, то це буде дуже-дуже-дуже довго. Будь ласка. Будь ласка. Дякую. Яка справа? Давно не бачив. Так, я... Машину віддав військовим, тепер без машини. На цивільній машині приїхав. Це краща кава в Миколаєві і в Херсоні. Ого! Навіть Миколаєва. Дякую. Дякую. Так. Це прямо, ну, кращий фетвай, що я готував за всі свої роки. Взяли босоножки. Кіра виросте, ти будеш теж носити босоножки. На каблуки, да? Кіруля. Да? Да.
У нас сначала был прилет в мае месяце вот этого года, 6 мая у нас был прилет. Мы все были дома, просто были в другой части. У нас полдома там нету. 6 июня нас затопило. Вы знаете, первое время я все время боялась 6 числа. Потому что я уже не знала, что может случиться. Ну, как бы все, что можно было потерять, мы потеряли. Очень сумую за домом. Просто сколько было, ну, труда вложено. Мы перед Кирой сделали капитальный ремонт. Ну, то, что мне было под силу, скажем так. И по возможности мы купили разные, ну, мебель разную для Киры, и столики там разные, и там всякие гойдалки, всякие там игрушек у нас было много. Ну, я, конечно, спасибо Господу, что мы все живы. Я даже не могу сейчас сказать, какие у меня планы, потому что с той жизнью, что мы сейчас живем, знаете, как вот прожили день, все хорошо, слава Богу, живем дальше. Я завжди не шукав легких шляхів там, і якби я знав точно, що я нікуди не втічу. Мене нічого не тримало в перші дні війни тут. Абсолютно, я міг забрати родину, просто сісти, поїхати. От, і, ну, в мене тут немає нерухомості. Ну, єдине, що там був бізнес, який в мене залишився, якась там техніка була від часів бізнесу, залишалась. От, я нічого не вивозив, ніяку техніку. Так як от розікрали, так і розікрали. У мене була можливість там виїхати за кордон, троє дітей. Я не є корінним херсонцем. Я прийшов тут окупацію, я для себе вирішив, що я сюди вернусь, ми вернемо цю територію, відвоюємо і ми її відновимо. Херсон – саме краще місто в Україні, саме краще місто в світі. От, це сотні, мільйони туристів, які сюди приїдуть. На жаль, на темі війни, але вони тут будуть. Ми повинні бути готові, ми повинні відновити інфраструктуру, все збудувати знову. Якщо ми діємо, у нас виходить результат, ми тоді стаємо щасливими. Якщо ми бездіємо, сидимо, щось чекаємо, або на когось сподіваємося чи перекладаємо відповідальність, то ми нещасні. Я не думаю, що до кінця війни я поїду, тому що велика відповідальність. Кожен день обстріли, якщо щось станеться з помешканням моїм, моїх батьків чи знайомих, чи хтось мені, ну, коли телефонує, я не можу відмовити. Війна сама такі думки нагнала в голову, що треба жити тут, а не ганятися за грошима. Хочеться, щоб ці обстріли вже скінчилися, щоб спати було можливо, тому що кожен день о першій, о третій просипаєшся, не висипаєшся, робота важка і тому потрібні сили для того. Це таке банальне, хочеться виспатись. Комунікація з людьми, в яких горе, це найважче. Тому що треба знайти таке слово, щоб люди не зневірялися і хотіли щось робити. Робити по своєму дому для відновлення. Тому що якщо вони поїдуть і залишать свої домівки, то вже потім ніхто не захоче повертатися. Якщо завтра скінчиться війна, хочу запустити свою справу, щоб вже не ходити до моря, щоб працювати в своєму рідному місті, центр для дошкільнят відкрити. Я думаю, що це буде дуже доречно, щоб люди повертались і знали, що на їхніх дітей чекає. Хочеться так, на великій сцені багато людей, багато костюмів, багато світла, багато звуку і багато глядачів. З'являться і комедії, і музичні вистави. І вони будуть такі повномасштабні, на великій сцені, з оркестром. Ну, я вірю, що так і буде. І що ще я хотіла? Я б хотіла вільно
вільно прогулятися по місту до пізньої ночі і не боятися. Спочатку всі так думають, що погані батьки, що за батьки, що залишаються під обстрілами і все остальне. Але є багато життєвих обставин, які наче і заможні люди, або наче там якісь можуть собі зняти там десь квартиру, або десь поїхати по волонтерським якимось направленням. Але є обставини, які саме у кожного свої. А деякі були вже там і зараз повертаються назад. І навіть я вам більше скажу, що дітей побільшало. Всі їдуть додому. Поки не буде перемоги, коли від цієї наволочі нічого не залишитись, то ми йдемо до такої концепції, що все, скоріш за все, перейдемо в підвал. Вплоть до того, що будуть прийоми проводитися в укриттях. Але я вам скажу, що не то, що краще це, але я краще буду під обстрілами, ніж під ними. Те, що люди пережили за час окупації, і кожен, хто прожив окупацію, який не за них, він скаже, що краще я буду під ґратами, але не з ними. Якщо довго живеш в Херсоні, то, звісно, в тебе все міняється. І я вам скажу, що більшість стали більш позитивні. Ти коли тут живеш, то просто ти розумієш, що може пролетіти впродовж дня багато разів. І у будь-який час може прилетіти. Тому я думаю, більшість стали жити цією хвилиною, миттю. Якщо це постійний клієнт, то, звісно ж, я радий бачити постійного клієнта, бо ти розумієш, що може прилетіти, і ти більше цю людину побачиш. Якщо ви поїдете, наприклад, на Шумівський або на Таврійський, то ви побачите, що незважаючи на постріли, на вибухи, то на вулиці грають діти, люди не ховаються ніхто, бо більшість, хто мешкає саме в Херсоні, вони вже прийняли те, що може прилетіти. До війни приходив кожен день, я радів, що я працюю тут, що приходять постійні люди. Зараз я радію взагалі, що я проснувся. Я почав малювати Херсон, який я бачу зараз. Херсон квітне в моєму розумінні, бо це квітне не просто так для красоти, а це саме міста, куди прилетіло. Де немає скла. Якщо просто дивитись звичайним оком, то Херсон зараз паперове місто. Я думаю, що паперове. Фанерне. З фанери зроблене. Але я думаю, що зараз Херсон з кожним таким шрамом, він розквітає. Він стає сильнішим, незважаючи ні на що. Це було сонячне місто, дуже сонячне, а зараз воно таке смурне, не знаю, воно дуже змінилось. В моїх очах тут був завжди дитячий сміх, дуже багато таких світлих людей, завжди сяяло сонце, а зараз воно все от, як зараз погода, таке холодно. Гучно, і дитячий сміх не наповнює його. Поряд школа, де моя донька ходила, і вона зараз розбита, тому сум. Але все відбудуємо, все буде більш безпечна ситуація тут, повірте, воно буде ще краще. Прежде всего, нужно набраться терпения. Это немаловажно сейчас, в наше время, потому что мы хотим очень много и хотим и сразу, и все. Но так не бывает.
Это колоссальный труд. Я понимаю, что военные, они трудятся там. Это очень большой труд, очень большая заслуга ценой своей жизни. Каждый, знаете, как работая на своем месте, он приносит, ну, свою какой-то маленький плюсик и делает вклад в эту победу. Поэтому терпение, я думаю, это немаловажно. Еще веру, без которой не может ничего случиться. Самое главное, что мы вільні. Це самое главное. А то вже обстріли то таке. Таке вже, так. Є підвали, є дві стіни, нічого страшного. Чекайте, чекайте, ми дочекалися. Це буде скоро. І коли зайдуть наші, я вам бажаю того відчуття, що ви чули ми. Які це сльози радості. Це таке відчуття, я вам дуже його бажаю. Ви знаєте, ви за що вам дякую? Я вам дякую за надію. Поняв? За ту надію. Все, дякую. Дякую вам.